Шістьох людей, серед них двох дітей, витягнули з палаючого будинку рятувальники в Рокитному. Повідомлення про пожежу в місцевій частині МНС отримали близько 2 години ночі. Коли рятувальники були на місці, одноповерховий житловий будинок був охоплений полум'ям, а люди, які були всередині, опинились в димовій пасці. На час прибуття підрозділів МНС до місця виклику веранда, дах та перекриття житлового одноповерхового будинку були повністю охоплені вогнем. Трохи збивши полум'я, рятувальники в апаратах захисту органів дихання кинулися в заповнений димом будинок на пошуки людей. За мить в одній з кімнат вогнеборці виявили 2 напівпритомних дітей – 12-річну Світлану та її 9-річну сестру Людмилу. Дівчат відразу винесли на свіже повітря. Ще за хвилину із палаючої оселі рятувальники вивели 3 дорослих – мати дітей зі співмешканцем та їх родича. Після цього із сусідньої оселі бійці МНС винесли літнього чоловіка. Нікому з врятованих медична допомога не знадобилась. Вони у безпеці і почуваються цілком нормально, кажуть рятувальники, які зараз встановлюють причини пожежі та підраховують завдані вогнем збитки.